Кікбоксинг як спосіб повернутися до нормального життя після поранення. У голові Іоанна і досі уламки ворожих мін, та він займається єдиноборством. Історію цього бійця, громадянина Молдови, подробиці вже розповідали. Він став на захист України, бо не стерпів свавілля з боку РФ, був важко поранений у боях під Лиманом. Українські лікарі заново навчили іноземця говорити, читати і писати, а нині захисник активно займається спортом. На тренуванні побували й мої колеги. Раз, два, три, раз, два. Молодець. Право. Раз, два. Заслужений тренер України з кікбоксингу Олег Герман відпрацьовує техніку бою зі своїм новим учнем. І он бубуйок, громадянин Молдови і воїн ЗСУ. Передня рука залишається обман. Обман. Заднє прибування. Хорошо. Уван і удар боковий. Хорошо, молодець. Тренуватися чоловік почав нещодавно, але вже має успіхи. Та нього такого нема, що треба кричати, стоять, давай роби і так далі. Тобто ще треба його зупиняти, що все, перерва, вже послухай, час закінчився. Уперше з Іоном команда подробиць познайомилася рік тому у Рівненському шпиталі. Боєць відновлювався після важкого поранення у голову. Наш окоп. Туди прилетіло? Да, прилетіло. Це був прильот, прильот арти. І он приїхав боронити нашу державу, бо вважає, що Росія – спільний ворог і України, і Молдови. Вони к нам давно вже приїхали. Придністров'я. Тривала реабілітація позаду, бійце відовелося заново вчитися говорити, читати і писати. Понад рік відновлює і фізичну форму. Треба заново все фізичне. Ну, після ранення треба знову все. Як дитина. Кікбоксинг вимагає гарної фізичної підготовки, техніки і сили волі, розповідають спортсмени. І он не відстає, хоча у голові досі уламки від ворожої міни. В черепі, от тут, внутрі. Вони мені не мішають, ось так. Їм допомагає. Ну і ми допомагаємо там, скажімо так, морально. Він займається разом з нами, молодець, уважуха йому. Бійця поки що не ставлять у спаринг. На рингу його суперники імітують удари руками і ногами. Це не легко. А тут є можливість, що можеш отримати по фізіономії. Іван собі дозволяє бити, а вони розуміють цей процес, хлопці досвідчені. І вони просто обозначають ці ударчики, але не б'ють його. Але ситуація реальна суперника – це відчуття суперника. Це він отримує повноцінно. Заняття з кікбоксингу для військовиків у Рівному безплатні. Забезпечують її екіпіруванням. Маємо віддавати їм, знаєте, борг свій за те, що вони там кладуть своє здоров'я. У мене головний принцип – це здоров'я, якийсь елементарний самозахист і впевнення в собі. Силові навантаження Іону подобається. Каже, у Молдові він займався джиу-джитсу. Сюди опускай. О, рівненько. Тепер виживай. Хорошо. Вдох. Ні, видох. Кожне заняття для чоловіка – це маленька перемога. Але головну, каже, ще треба здобути на полі бою. Тут ніяк не треба здаватися, тому що ризикують усі. Всі ризикують, якщо бути під колпаком рашки. З Рівного, з вірою у ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».